Заспокойтесь, вас грабує міліція. Офіцер столичного райвідділу гастролює Україною з табельною зброєю. Ебола на голову. В Україні боротися із загрозою смертельної лихоманки нікому. Епідеміологів скорочують. Без бумажки ти не воїн. Бійцям, які повернулися з АТО, не дають статусу учасників бойових дій. Чиновникам байдуже. Гріються обіцянками. Бійцям на передову так і не привезли теплого одягу. Міністр Півторак рапортує, що все гаразд. Свавілля чиновників не меншає. Корупція і беззаконня знову стають правилом. Якщо ваші права порушені, а свобода зневажено, то з цим до нас. А я Віталій Ковач, і це програма «Дістало». Ми говоримо про все, що заважає нам з вами гідно жити. Теоретично міліція нас береже. Тільки від кого, якщо не може вберегти від своїх же перевертнів у погонах? Як і донині фабрикуються справи, як вибиваються свідчення, як фальшуються матеріали, як кидають за грати, призначивши винними, ми знаємо із сотень листів. Правоохоронна система не змінилася і продовжує далі працювати за принципом «раз потрапив у наші жорна, значить винен». Та ж система якось мляво реагує, коли її служителі викривають на злочинах, причому тяжких. Міністр Аваков оголосив про реформу міліції, і ми підкидаємо йому готову справу. Про те, як офіцер столичної міліції зі зброєю гастролює країною, грабуючи людей. Є потерпілі та свідки. Ярослав Таракало пішов слідами перевертня. Біда прийшла до подружжя Синовицьких із 3 невідомими чоловіками. Непрохані гості не церемонились. Вони запропонували присісти в їхній автомобіль. Я присів, і вони сказали, ми приїхали по такому-то чоловіку, по Валерію, якому ви заборгували. Вибивайли знали історію стосунків зі знайомим, якому Іван нібито заборгував. Чоловік заробляє на життя ремонтом мотоциклів, привозить їх на запчастини з-за кордону. Обіцяв і Валерію з Київщини. За послугу той заплатив 1000 євро. Та замість мотоцикла вдалося доправити лише двигун. Тож половину суми Іван готовий був повернути. Один з них, який був біля мене, достав зброю, демонстративно перезарядив затвор і сказав, що ми тебе веземо в невідомому напрямку. Трохи грошей було вдома. Решту на швидкоруч назбирала по сусідах дружина Івана. Але борг із 1500 євро став 1500. Вимагачі свій час і бензин оцінили за райдером віп-персон. Його виводять з машини, рука була закручена, його заводять на подвір'я. Тобто такої, як розмови, не було. Тобто це було просто вимагання грошей. Здавалося б, уже звична ситуація, в яку потрапляють ледь не щодня сотні людей. Колектори не панькаються з боржниками, дзвонять серед ночі і в заручники можуть узяти запросто. Та в одного з них було посвідчення, яким крутив перед носом Івана. А там чорним по білому написано «Співробітник карного розшуку Оболонського райвідділу міліції Києва». Коли рекетири поїхали, налякане не на жарт подружжя викликало місцеву міліцію. І тут почався справжній трилер. Наступного дня знову пролунав телефонний дзвінок із наполегливим проханням забрати заяву. А що це за заява, там така написана, там більше половини неправди. Я кажу, а якої неправди? Те, що ви приїхали, вимагали грошей. На що мені сказано було, маєш 2 дні забрати заяву, а то буде інша розмова. Одного з візитерів подружжя упізнало в соцмережах. Та місцеві пінкертони на це відреагували мляво. Чи то честь мундира берегли, чи то просто прикривали. Тепер ці факти з'ясовує Тернопільська обласна прокуратура. За попередніми даними, один із цих 3 чоловік є працівником міліції міста Києва. Триваються слідчі дії для встановлення повноти об'єктивності і всіх цих фактів, перевіряються всі обставини і встановлюється інше коло осіб, причетних до вчинення даного злочину. Валерій, від імені якого бандити вибивали гроші, живе в селі на Київщині. Ну, хлопець, молодий хлопець, років 18 йому. Він місцевий? Так, він там і живе, батьки його там живуть. У цій родині своє нещастя. Мама Валерія не приховує сліз. По борг, каже, нікого не відправляли. У них самих міліціонери гроші віджали. Приїхала міліція, ми заплатили гроші, вони уїхали, і ми не знаємо, куди ці гроші уїхали. А за що ви заплатили? Ми не знаємо, за що ми заплатили. заплатили гроші 5 тисяч за те, що вони приїхали, і мотор переслали. Бежіть, а я успокою. Сам Валерій, студент одного зі столичних вишів, продав старий мотоцикл покупцю з Херсона. Тому товар не сподобався, почав вимагати гроші назад і байк не віддавав. Незабаром у гості навідалися, правильно, міліціонери. Приїхали менти, з мене збили гроші. Виходить, що гроші вони з мене збили, ну, 5 тисяч гривень. Вони хотіли більше, 23. У мене не було скільки. Я сказав, у мене є должник, ну сказали, що, а хто, ну, хто ти должник? Ну, я йому розказав про Івана Тернополя, і потім через тижня 3 дзвонить мені Іван, каже, що мені гроші. Ми показали Валерію фото міліціонера, якого упізнали Синовицькі, і влучили в десятку. А оцей не проїжджав, ні? Оцей ж оцей він, це другий. Це другий, один був такий тілосложення побольше, ніж теж другий. Знайомтеся, Євген Олійник. Офіційно слідчий Оболонського району Києва, родом із Херсона. Перевівся нещодавно з іншого райвідділу. Та на новому робочому місці його чомусь не пам'ятають. Олійник Євген перевівся до нас, не знаєш? Перевівся, але ні разу на роботі не був. Ким-ким? Оперуповноважений. Сукарний розшук? Так. Начальник відділу кадрів Оболонського райвідділу міліції Наталія Зіненко підтвердила – є такий. Але ні вдома, ні на роботі не з'являється. Виходить, що співробітник міліції із табельною зброєю десь завіявся, а його за прогули не звільняють. До мами дзвонить, до батьків дзвонить. Звичайно, шукають. Ого. І шукають? Додому їздимо. Де людина, невідомо. Нам самим цікаво. Про факт вимагання грошей Олійником у Тернополі його начальство знає. А от про аналогічний випадок на Київщині почули вперше. Тож поки оперуповноважений Євген Олійник гастролює Україною, йому нараховують заробітну плату. Ми повинні зробити пакет документів, перевірити його по всім медичним інстанціям. Може він на лікарняному, якщо на лікарняному я не маю права. А ще оперуповноважений Олійник на своїй сторінці у соцмережі ВКонтакті відкрито публікує пости про героїзм Беркуту на Майдані та заклики бойовиків, проти яких воює українська армія на сході країни. Цим після нашого запиту вже зацікавилася Служба безпеки. Кажуть, по одній вівці про всю отару не судять. Однак численні повідомлення про злочини людей у погонах наразі свідчать лише про те, що стадо перевертнів і далі пасеться на полі нашого безправ'я. Ярослав Таракало дістало. Відчувши, що запахло смаленим, міліціонер Олійник зі своїми поплічниками кілька днів тому навідався до Валерія Потапенка, посадили у машину і погрозами вимусили написати заяву заднім числом на Івана Синовицького. Однак наша програма має докази, що робилося все це під примусом. Цей сюжет і цю інформацію ми вважаємо публічним повідомленням про злочин, на який повинна відреагувати прокуратура. Такі історії забирають рештки позитиву із без того небездоганного репутації правоохоронної системи. Там вже і так почистили ряди від чесних і порядних співробітників, а люди, які були замішані в публічних скандалах, чомусь роблять стрімку кар'єру. Пам'ятаєте Ігоря Гринцевича, керівника Шевченківського райвідділу міліції Києва, де катували майданівців і покривали тітушок, де вбили студента Ігоря Індила? Ігор Гринцевич не під слідством і навіть не звільнений, а начальник управління міліції на Південно-Західній залізниці. Дивлячись на такі кар'єрні злети, ми запитали у наших глядачів, чи довіряють вони нашій міліції, і відповіді звучать як вирок. Вони себе зарекомендували з недоброї сторони. Зараз я сподіваюся, що все зміниться. Поки ще не дуже, тому що я сам із Донецька. Наша міліція нас дуже підвела свого часу. І я не бачив поки що суттєвих перетворень в цьому напрямку. Однозначно потрібне очищення. Ну що зробити? Ще люди не переформатувалися в нашому суспільстві, але дуже стали, дуже тепліше, ну як сказати. Змінилося ставлення до країни, змінилося, але не у всіх. Ні, наші органи зараз правильні. Правильно? По-моєму, все нормально. Різні люди бувають, і в правоохоронних органах добрі люди працюють. Я не дуже довіряю міліції, тому що були такі випадки, коли вона не змогла захистити в той час, коли вона була потрібна. І я вважаю, що потрібна така ж переатестація, яку зробила Грузія. Нема, ще нічого не сталося. Після Майдану ніхто не наказаний, ніхто нічого. Я так довго живу, що ні. Може, такі, як ти, ви молоді, довіряють. А я вже, та на чорта на нас. Лихоманить. Ебола йде. Цивілізований світ запровадив на своїх кордонах жорсткі карантинні заходи. Всюди, де є великі пасажиропотоки, працюють досвідчені лікарі, які обстежують людей із симптомами застуди. У столиці з цього приводу навіть навчання провели, і влада запевнила, що до боротьби із вірусом готова. Протичумні костюми є, ліжка у інфекційних палатах є, але дірок на наших кордонах, через які не те, що вірус, танкові колони їздять повно. І там жодного контролю. Незрозуміло і хто цим займеться. Адже санепідемслужба доживає останні тижні. Її реформують, розділивши повноваження між різними організаціями. Місцеві санепідемстанції тепер не знають, як до ладу реагувати на подібні виклики. Сергій Антонов з'ясовував, як рятуватися від небезпечних вірусів. Ебола в Києві. Ця звістка від головного санітарного лікаря столиці кинула у піт. Тільки цього бракувало. Хворий знаходиться зараз в стаціонарі. Хворий зараз його транспортують і етап госпіталізації без спеціальних способів. По тривозі на ноги підняли всі надзвичайні служби. Лікарнями особисто пробігся міський голова зі свитою журналістів. Наради проводили, як то кажуть, по ходу п'єси. На пошуки тих, хто контактував із хворим, година. Поки вона спливає, міський голова бере вогонь на себе і йде на подвиг. В інфекційний бокс Олександріївської лікарні. Однак виявилося, що і тривога, і хворий – це качка, яку запустили самі ж міські чиновники. І знали про це тільки обрані. Це мер, я, директор департаменту охорони здоров'я і головний санітарний лікар міста Києва. А хвилюватись було чого. Смертельний вірус із Африки перетнув океан, відправивши на той світ близько 10 тисяч людей. Лихоманка нагнала страху в Америці та Західній Європі. З'явилися тривожні повідомлення про випадки захворювань у сусідній Польщі та Чехії. Перший тривожний сигнал в Україні отримали з Одеси наприкінці вересня. У порт прибуло судно з недужим моряком. Воно було в Нігерії до цього. В августі 8 числа воно закінчило погрузку в порту Канакри в Гвінеї і вийшло прямим ходом на порт Дніпробузький. Однак цього разу обійшлось. З'ясували, що в моряка була малярія. Одеса у списку потенційних імовірних загроз на першому місці в країні. Через морські ворота надходять не тільки імпортні товари, але й імпортні інфекції. Тільки в прошлом году ми зафіксували на пасажирських судах, які приходять в порти України, до 330 случаев ротовирусной, норовирусной инфекции. У нас в прошлом году было несколько случаев, полтора десятка случаев малярії. Друге місто, яке під загрозою – Київ. Тут небезпека може прийти з неба. Приміром, до сих пір можна спокійно придбати квитки в будь-яке африканське місто. Є навіть у Конакрі, що в С'єра-Леоне. Саме там зараз лютує ебола. Вірус передається в першу чергу контактним шляхом. Це потрібно говорити скрізь. Що ні комахами, ні повітряно-крапельним шляхом, ні прямий контакт з шкірою хворого. Тільки в такому випадку вірус може передатися. Якщо цього немає, то передача вірусу буде абсолютно припинена. Головні симптоми типові. Слабкість, нудота, стрибки температури, діарея та висипки на тілі. Людина вмирає через зневоднення. А те, що столиця була не готова до зустрічі зі смертельним вірусом, наочно довели журналісти Нового каналу. Слабость. Последние пару дней. Головная боль. Я, собственно, наверное, не обратил бы на это внимания большого, если бы не одно обстоятельство. Ко мне приезжал в гости друг из Сьерра-Леона. Ну, вы хотите сказать, провериться на Эболу в Украине невозможно. А где возможно? Герой матеріалу обурюється, що 2,5 години чекав у поліклініці на таку відповідь. Минув майже місяць і все уже в нормі, переконують нас у міськраді. Визначена спеціалізована лікарня, яка може приймати пацієнтів, є необхідне обладнання і навіть спеціальні захисні костюми. Я чекав набагато гірших результатів, ніж ті, які ми отримали вчора. Боротися з вірусом почали, як заведено, на папері. 21 серпня Міністерство охорони здоров'я оприлюднило інструкцію, де розписано, як діяти. Нині кінець жовтня. За 2 місяці вразливих невирішених питань залишається багато. Надо индивидуальные средства защиты, это абсолютно однозначно, потому что их нет. Сейчас надо решить, какие костюмы, потому что там очень много нюансов. У 2011 році в Державній санітарно-епідеміологічній службі працювало 52 тисячі людей. В результаті так званої реформи кількість працівників зменшили до 25 тисяч. В цьому році ще й зменшили фінансування на 75%. В результаті лише з Київської СЕС звільнилось 30% персоналу. Реформа санепідслужби – річ, звісно, необхідна. Однак робити це зараз, ніби перекривати воду під час пожежі. Тим паче, що під скорочення насамперед потрапили якраз лікарі-епідеміологи. 2 роки тому була реформа, коли скоротили дуже сильно кількість працівників, там майже вдвічі. А зараз взагалі передбачається, що ця служба буде ліквідована. Ким буде замінена служба, незрозуміло. Відповіді в Державній санітарно-епідеміологічній службі, певно, надто сильно налякані реформою, ми не отримали, хоч нам і обіцяли. Як тільки Святослав Вікторович заходить, я зразу вас набираю. Відвертішими, але не більш змістовними були у Київській СЕС. Ми неодноразово зверталися до Кабінету міністрів України, до адміністрації президента щодо визначення подальшої ситуації та визначення ситуації взагалі, що буде далі. Неодноразово проводили круглі столи щодо визначення, що ліквідація саме епідемічної складової, яке займається національною безпекою України щодо незавезення загроз біологічних, вона втрачається взагалі. Де вона буде, ніхто не пояснив, ніхто не роз'яснив. Запобіжні заходи проти вірусу лихоманки Ебола в Україні здебільшого побудовані на розрахунку, що якось буде. Давня звична тактика у протидії різного роду нетиповим болячкам. Реагують уже по факту, а не до того, як захворювання охопить країну. Ворота в Україну для смертельної лихоманки, якщо і не відкриті настіж, то напівпрочинені. Можливі епідемії протиставили циркуляри і інструкції. Та слабку надію, що минеться. Сергій Антонов, Дістало. Ви тільки повертайтеся живими. Батьківщина вас не забуде. Такими напутніми словами на передову проваджали добровольців, резервістів і офіцерів та солдатів кадрових військових частин. Повернулися 200-ми, 300-ми, втомленими, але живими. Президент обіцяв, що проблем із оформленням документів у учасників АТО не буде. Дав вказівку відправити воєнкомів із тилу на фронт, а на їхнє місце посадити тих, хто прийшов із передової. Але тут система й дала збій. Звичайно, на свою користь. Воєнкоми й далі на місцях, у родичів загиблих, поранених і живих вояків проблеми із оформленням документів нікуди не поділися. Руслан Тарасов переконався, що бійцям легше на передовій, ніж у війні із власними чиновниками. Вони вдираються до України, стріляють по українських містах. Однак російських військових на Донбасі нема, стверджують у Кремлі. Але українських військових в зоні АТО нема також. Вже пішов 6-й місяць війни, а на передовій досі чимало батальйонів-привидів, без жодних документів та легальної зброї. Батальйон ОУН – один з таких. Хлопці воюють на околицях Донецька, а в паралельній реальності чиновницьких кабінетів бійців на фронті нема. Зі 100 бійців батальйону ОУН, які сьогодні перебувають на передовій, лише у половини є зброя. І то тільки та, яку ми відібрали у ворога. Шановний Петро Олексійович, бійці батальйону ОУН вимагають, щоб українська держава визнала їх. На цьому відео заступник командира звертається до президента. І, здається, благання про легалізацію батальйонів Петро Порошенко таки почув. Протягом 5 діб я перевірю, щоб всі, хто знаходиться в зоні бойових дій, отримали статус учасника. Але зверніть увагу, киває Петру Порошенку колишній міністр оборони Михайло Коваль. Після нього кивав Валерій Гелетей та Степан Полторак. Минуло 4 місяці, але проблеми з документами не вирішені. І не тільки у добровольців, але й у кадрових військових. Срываю воєнний білет. Ось це все, що мені поставлено. Тобто я Получается, меня здесь нет. 100% личного состава находится на учении. Сейчас я просто достану. Вот так вот. За документами, 28-ма механізована бригада взагалі у Дніпропетровську, а насправді бійці під Донецьком, без статусу учасників АТО та зарплат. Ми вже знаходимося 2 місяці, зарплатних карточок ми не бачимо. За межами зони антитерористичної операції проблеми у солдат-примар примножуються. Навіть якщо маєш печатку про участь в АТО, це ще не значить, що легко отримаєш статус учасника бойових дій та державну нагороду. В батальйоні «Донбас» у нас, якщо награждають, то тільки посмертно. Командир протитанкового взводу батальйону «Донбас» Володимир Бабенко – один з тих, кому пощастило вийти з живим з Іловайського котла. Все, чим чоловік займається у столиці, бігає чиновницькими кабінетами. Статусу учасників бойових дій офіцер готовий ще чекати, а от звання капітана хоче вже зараз. Однак у військкоматі чомусь питають про Леніна. У них нету вот этого вкладишок диплому, як я вчився в інституті. Тобто у них нету, що історика ПСС я здав на хорошо, марксистсько-ленінську філософію на хорошо, політ-економію на хорошо, научний комунізм защищено, матеріалізм защищено. Вони без цього не можуть присвоїти звання. Подарочки від братів славян. Цю кулю дістали з нього. А ще десятки осколків. Дмитро Шаповал потрапив під розстріл у Старобешевому. У військовому шпиталі лікарі описали його стан, але з припискою. Доказів, що отримав поранення під час бою, немає. Не можу дозвонитися, достучатися до свого командира батальйону, до свого ротного. Мені подзвонили і сказали, що ну ти звини, для цього потрібна перевірка. Коли ця перевірка буде, неізвісно. Таких випадків сотні. Поранені солдати бігати чиновницькими кабінетами не мають сили. Можливо, у Міністерстві оборони цьому радіють. Принаймні, там ще тільки думають, як дати ладу документам поранених. Солдат міг це поранення отримати і не в бою. У нас є моменти, як кажуть, самострілів і тому подібне. Приписати собі статус учасника бойових дій намагатися дійсно будуть, переконаний голова спілки ветеранів Афганістану Сергій Червонопийський. Таке траплялося навіть за часів СРСР. В народі було дуже популярно бути афганцем. Маса людей появилась, які присосались к этой теме, так грубо виражаюсь. На предпоследнем съезде КПСС знамя комсомола нес лже-афганець. Ветерани взялися допомагати бійцям АТО юридичними консультаціями. А Міністерство оборони радять створити комісії, схожі на ті, що були після Другої світової війни, для визначення справжніх партизанів, які воювали без жодних офіційних паперів. 2-3 партизана підписуються, що ти дійсно партизан, що ти вместе з нами воював. І таким образом, значить, давали учасник партизанського движення. Боєць батальйону «Донбас» Дмитро каже, готовий принести скільки завгодно паперів для отримання статусу учасника бойових дій. Адже це дає якісь пільги та право отримати житло, бо у солдата все лишилося на захоплених територіях Донбасу. Як ми вийшли із Іловайська, нас бросили, забили, хто ми, де ми. Віднеслися як цифрам, я так і назвав нас, ми цифри. Не хотелось быть цифрами в нашем государстве, потому что мы шли воевать не как цифры, мы шли воевать как патриоты. У міністерстві, ймовірно, з оформленням документів тягнуть умисно, адже тоді доведеться вирішувати проблеми солдатів та виплачувати їм компенсації. А це набагато складніше, ніж обслуговувати 120 генералів армії, яка раніше ніколи не воювала. Руслан Тарасов, «Дістало». До 20 жовтня всі військові формування на передовій повинні були отримати теплий зимовий одяг. Президент обіцяв, прем'єр давав вказівки, у штабах відрапортували – виконано. Міністр оборони Полторак запевнив, військо на 80% готове до виконання бойових завдань у зимовий період. Це означає, що на 80% воно забезпечене також теплим одягом і спорядженням. А от на передовій і сьогодні всього цього не вистачає. Як завжди, виручають волонтери. Наш спеціальний кореспондент Юрій Мамон провів інспекційну поїздку на передову і на власні очі переконався, хто, як і чим зігріває наших солдатів. Поки тепло було, то нормально було. А зараз вітер задуває. Ну, я зараз відчуваю, так трохи пронизує. А ти представ, як в четвертій ранку пронизує. В четвертій ранку взагалі весело. Коли на вулиці мінус, а шквальний вітер пронизує до кісток, тепле слово на адресу рідних Збройних сил від наших бійців навряд чи почуєш. За півроку війни на Сході у них нарешті немає проблеми з харчуванням, водою та боєприпасами. Тепер нова проблема – як зігрітися. Утром 5-4 часа утра, це саме так, іменно що колотить, і то так не по-дєцьки. Ночують хлопці або в бетонних бліндажах, або ж в землянках. Ніяких розкладних ліжок. У кращому випадку ватний матрас чи каремат на землі. Єдине джерело тепла – ось такі печі. Та й то, якби не волонтери, було б тяжко, зізнаються військові. Як бачите, тут тепло. Лучше, ніж на вулиці. Під землею. Ось у нас обігріватель. Волонтери подарили. Із теплих речей – ватні штани, бушлат та шапки – ніби я у всіх. Штани теплі, у кожного є бушлат. Ну, теплый, который на зиму. Ватник, да? Ну, бушлат, обычный бушлат. Не холодно вам тут? Ну, пока еще нормально. Нормально? Терпимо. Теплая одежда есть у всех? Ну, ватники теплые, бушлат, шапка, там все, по чуть-чуть все есть. Это все вам выдали, да? Да, выдали. Але якщо уважно придивитись до форми, в яку одягнені бійці Збройних сил України, стає зрозуміло – видали не всім. Тобто на мені, це мені купила родна мама. Ну, армія, то самі розумієте. Просто я зняв ті штани, які там грязні. Смену ще не дають, нічого не дають. Якщо ви звернули увагу, то ми всі ходимо не в однаковій формі. Значить, з забезпеченням обмундированием не все так, видимо, хорошо. Так президент же ждал команду 10 октября обеспечить всех теплой. Но дело в том, что, видимо, он не всем дал команду. Вы не услышали все. Может быть, отсутствовали во время дачи команды. Ці кадри було відзнято ще на початку місяця. Президент з робочим візитом відвідав Центр підготовки підрозділів армійського корпусу сухопутних військ на Житомирщині. Тоді Петро Порошенко проінспектував військову форму нового зразка і дав доручення командуванню – забезпечити теплим одягом бійців АТО до 10 жовтня. До 10 жовтня будуть забезпечені 100%. Ми з вами 10 жовтня їдемо в АТО. Нахожу хоч одного солдата без куртки, я весною випадку. Але чи то полковник команди президента не розчув, чи то президент мляво дав команду. Але з поставками одягу й досі хаос. А відтоді, замість обіцяного тижня, пройшов вже майже місяць. Ви теж замерзли, так? А хто тут не замерз, ти мені покажи. Це розташування добровольчих батальйонів на крайньому блокпості селища Піски, неподалік Донецького аеропорту. Парадокс, але тут, у самісінькому пеклі, у хлопців немає жодних проблем із теплим одягом. Чи то їм запитувати ні з кого, чи то волонтерська підтримка значно краща за бюрократичну машину державного апарату. То волонтери багато теплих проводять речей. Тут постійно приїжджали і термобільйо, і всякі рукавиці, шапки, от шапку цього. Волонтери вже привезли. Волонтери сюди навідуються чи не щодня, адже околиці Донецького аеропорту сьогодні найгарячіша точка України. Тут безліч добровольчих батальйонів та бригад Збройних сил України. Сьогодні на старенькому УАЗику прибула гуманітарка з Івано-Франківська. Теплі тільняшки, флісові, там десь теплі комбінезони танкові, там десь є термобільйо, є термоноски, є стільки. Ну, в общем, все, що просять, привеземо. Просто теплі речі, шапки, там теплі світера. А тим часом в штабі АТО біля складу шикується черга бійців. Бажаючих замінити осінній бушлат на зимовий немало. Але у напівпорожніх приміщеннях відчувається явний дефіцит як одягу, так і відповідного розміру. Пусть форму роблять або менше, або більше. А то виходить така, на маленьких вона здорова, а на великих вона маленька. Может, размер? Дали саму форму, самый маленький размер 48,4. Штаны закатываю и плюс всовываю еще их в дверцы. А не то, что он... Потрогайте его, это осенний, он же не зимний. Ночью на посту стою в таком бушлате. Час ну, теж немножко рукава закатаний. Чим багато, тим рада, як говориться. Забезпечити усіх теплою формою нового зразка військові поки що не в змозі. Кажуть, усьому виною швейні фабрики. Ті просто фізично не встигають відшивати держзамовлення. Але додають, без теплого бушлату нікого не залишать. Ми не ведемо річ о дефіциті, тому що, крім української форми нового образця, существують определені запаси української форми старого образця. Вона така ж качественна, може, не настільки функціональна, але, тим не менше, основне своє предназначення – согріти солдата на передовій, вона виконує. Жартуючи, добровольці і бійці регулярної армії говорять, сподіваються, усі сторони конфлікту замерзнуть, роз'їдуться по домівках, і тоді війна скінчиться. А поки що їхні незламні характери зігріває думка про близьких, майбутнє батьківщини та про те, що сепаратисти мерзнуть сильніше. Юрій Мамон, дістало. Де ж тоді ті 80% забезпечення? Адже в першу чергу теплі речі повинні отримати бійці саме на цих блокпостах. І чому військова прокуратура не спитає столовиків за відсутність амуніції? Ці запитання ми публічно ставимо керівнику відомства пану Матіосу. І сподіваємося, що він також дасть публічну відповідь. Зараз ми змушені перерватися на коротку рекламу, але далі розповімо вам про нові факти, події та явища, які нам з вами заважають гідно жити. То і як перевіряє декларації високих чинів, у звітах вони бідні, а в житті розкошують, за обман не карають. Ігор Коломойський хоче об'єднатися із сепаратистами Донбасу, чиновник сам зізнався. Терористи написали собі гімн з мотивами шансону, у Москві вимагали розстріляти Надію Савченко, Держдума Росії дала маху і заборонила свій триколор. Це програма «Дістало». Для нас немає заборонених тем чи недосяжних персон. Ми говоримо про все, що заважає нам з вами гідно жити. Декларації високопосадовців – суцільне окозамилювання. Впадає у вічі їхнє підкреслення власного статусу. Дорогим одягом, коштовними годинниками, люксовими авто, розкішними маєтками. Однак у офіційних звітах вони прибідняються. Так, про всяк випадок. Коли ж громадські активісти чи журналісти ловлять чиновників на невідповідностях, то у них відмазка одна – це не моє, все на родичах чи довірених особах. Перевіркою декларації високих чинів повинна займатися фіскальна служба і, виявивши невідповідності, вимагати їхнього звільнення з забороною займати посаду впродовж 10 років. А тепер згадаємо, чи був за всі роки незалежності звільнений хоча б один чиновник за брехливий звіт. Христина Малазонія з'ясовувала, чи варто вірити написаному в деклараціях і як насправді їх перевіряють. У своїх деклараціях вони бідні, як церковні миші. У реальному житті – володарі люксових автомобілів, просторих квартир і помпезних маєтків. З обслугою, власними озерами та традиційними височенними парканами, які закривають ту розкіш від стороннього ока. Вони все ще думають, своє багатство, а з ним і незадекларований спосіб життя можна приховати. І навіть події останніх місяців не відбивають у них цю дитячу наївність. Доброго дня, шановні друзі. Він – головний прокурор країни, людина, для якої буква і дух закону, чесність і неупередженість повинні бути понад усе. Віталій Ярема все життя працював на державних посадах, принаймні офіційно. За 2012 рік заробив трохи більше 132 тисяч гривень. Задекларував будинок під Києвом, квартиру та наділ землиці на околицях столиці. Якась в них нездорова любов до власних озер на території. У своїй декларації пан Ярема вказав 7,5 гектарів обійстя. Однак громадські активісти після відвідин котеджного містечка, де стоять прокурорські хороми, засумнівалися у точності вказаної площі заявленої ділянки. З відзнятого відео та космічних карт всевидячого Гугла видно, землі у генерального прокурора явно більше. Два буквально кліки мишкою, і ти можеш побачити, яка довжина, яка ширина цієї ділянки. Там виходить явно не 7,5. Я не знаю, тоді або кадастрова карта, щось там не дорахувалося. Тому що якщо зайти на неї і глянути, то там у нього маєток закінчиться десь на 2/3 озера. Угідливі активісти з прокурорською прискіпливістю заміряли, скільки квадратних метрів встиг обжити Віталій Ярема. Буквально там близько 10 тисяч квадратних метрів. 1 сотка в Золочі коштує до 10-15 тисяч доларів. Тобто це великі гроші. Програма «Дістало» спробувала офіційно перевірити, яка насправді площа прокурорських володінь. Надіслали письмовий запит до Генпрокуратури, аби в державній установі, яка стоїть на сторожі закону, нам надали точну інформацію. Минув тиждень. У відповідь – глуха тиша. Чи то пан Ярема не хоче показувати акт на землю, чи то його підлеглі бережуть шефа від зайвої уваги. Місяць тому ми побували вдома у міністра молоді та спорту Дмитра Булатова у його двокімнатній квартирі у центрі столиці. Подейкували, що помешкання урядовець придбав разом із новісіньким «Лексусом». Згодом з'ясувалось, житло Булатову винаймає друг. Закидони ці про мою квартиру та «Лексус», ну вибачте, це дурня і маячня. За минулий рік скандальний міністр заробив лише 23 тисячі гривень, по 2 на місяць. При цьому оренда квартири коштує $1000. Ще й джип Toyota та чиновника і родинний «Фольксваген», на якому катається Булатов. Що ж до розкішного «Лексуса», сусіди-службовця наполягають. Автомобіль у паркінгу – його. Працьовитого міністра ми знову перехопили у коридорах Кабміну. А ти можеш мені в Вайбері підвісити зараз? Ну, я тоді сформулюю і задам питання. На запитання, чи його «Лексус» та чому він не вказаний у декларації, міністр пообіцяв те, про що 100% забуде. Покажіть мені мешканців і покажіть «Лексус». Якщо ви знайдете цей «Лексус», 90% ваше. Міцубісі Паджеро Вагон – джип міністра аграрної політики Ігоря Швайки, вартістю 700 тисяч гривень. Серед журналістів чиновник зажив слави одного з найбагатших партійців «Свободи». Тим часом пан Швайка завжди декларує скромні статки. У звіті за минулий рік не вказав жодного автомобіля. Тому що це машина лізингова, і вона була придбана в 2014 році. Вона буде в декларації за 2014 рік. А вона все машиною передає ті попередні. Це машина лізингова, вона належить банку до моменту повного викупу. Повний викуп через 5 років. Розрив у цифрах декларації ми помітили у новопризначеного міністра оборони Степана Полторака. Він задекларував майже 150 тисяч гривень доходів, але звідки їх отримав, не написав. Примітно, що цієї декларації немає у відкритому доступі. Раптова амнезія у більшості чиновників починається завжди, тільки но справа доходить до їхніх декларацій. У них можна натхненно розписувати все, що заманеться. Правда чи ні – байдуже. В своїх деклараціях плутають одиниці виміру і замість квадратних метрів вказують площу в гектарах. Ми бачимо, що загальна сума доходу не сходиться з сумою зі складовою всіх статей доходу. Тобто елементарні якісь речі і елементарні помилки, до яких всім байдуже. Вони як малі діти, які ховають за спиною цукерки від батьків і зухвало запевняють – у руках нічого немає. Декларації мало відповідають тому, що є в реальності. Передусім через те, що ніхто не перевіряє їхню достовірність. Перевіряти фінансові звіти державних службовців насамперед високих чинів має Державна фіскальна служба. Це її прямий обов'язок. Програма «Дістало» тиждень просила це відомство розповісти, хто, як і коли має вивчати документи про статки можновладців. Але спеціалістів, які можуть доступно це пояснити на всю кількатисячну організацію, не знайшлося. Відповіли листом. Перевірка проводиться лише щодо осіб, які претендують на заняття посад, пов'язаних із виконанням функції держави або місцевого самоврядування. Запитання, як саме перевіряють задеклароване, пропустили повз вуха. Але запевнили, якщо виявляють невідповідність у декларації, тоді звертаються за поясненнями. Особа, стосовно якої проводиться перевірка, не пізніше, ніж на 15-й робочий день з дня отримання нею відповідного повідомлення, надає письмове пояснення за такими фактами та підтверджуючи документи, які є обов'язковими для розгляду та врахування відповідними органами при підготовці висновку про перевірку. Якщо прискіпливе око податківця знайде невідповідність, звіт про перевірку надсилають до Мін'юсту, щоб там дали правову оцінку і клопоталися про звільнення порушника. За законом про люстрацію, якщо чиновник щось не вказав у своїй декларації, його мають відсторонити на 10 років від державних посад. Але жодного разу податкова служба невідповідностей не побачила. І ніхто не поплатився за обман. Христина Малазонія, «Дістало». Голова Дніпропетровської обласної адміністрації Ігор Коломойський знову оскандалився. 2 місяці він через скайп спілкувався із загримованим під ватажка терористичної Новоросії Павла Губарєва російським пранкером Алексієм. Випивали, приязно жартували і домовлялися про співпрацю. Коломойський запевнив, що готовий підтримати обрання представників Новоросії до Верховної Ради. Казав, що у Новоросії в Україні є багато прибічників, бо вони, мовляв, нормальні хлопці, які воюють за свою землю. Коломойський пропонує у новому парламенті об'єднати зусилля із підконтрольними йому депутатами і проштовхнути справжню децентралізацію в Україні, не забувши і про перерозподіл власності колишнього господаря Донбасу Рината Ахметова. Цю подію обсмоктали всі російські телеканали та видання. Тільки в Україні сам Коломойський, президент і генеральний прокурор як води в рота набрали. Видають, що все нормально. Далі у нас традиційна рубрика «Топ-дурощів» від програми «Дістало». На окупованому Донбасі суворо заборонено виконання українського гімну. Це вважається зрадою. Тепер у терористів є власний словоспів. Цей шедевр з нотками шансону та соло на гітарі написали під орудою самопроголошеного спікера самопроголошеної Новоросії Олега Царьова. А виконала його зірка шансону Віка Циганова, яка починала естрадне життя хітом «Русская водка, чорний хліб, сільодка». У Москві на імпровізованому мітингу фанати Новоросії вимагали розстрілу українки Надії Савченко. Її смерті хотіли на несанкціонованому мітингу, однак поліція його не зупинила. Адже головний мотив зібрання – відновлення Радянського Союзу. Все вернемо назад. Большое пространство буде відновлено. Прихильники відновлення Радянської імперії знайшлися навіть у Лондоні під час концерту співачки Валерії, яка підтримала військову агресію Росії проти України. На концерт приїхали з Латвії, скаржаться, росіян і там б'ють. Ми з Латвії взагалі, ми підтримуємо. Нас, русських, в Латвії задолбили, загнобили, ось такі ж ідіоти. І зараз долбять русських. У російській Держдумі в запалі боротьби з бандерівцями не помітили, як самі ж оскандалилися за виготовлення і привселюдну демонстрацію символіки організації, які співпрацювали з нацистським режимом, тепер штрафуватимуть на $2500. Таким чином у Росії поставили під заборону не лише червоно-чорний стяг УПА, а й власну символіку. Як відомо, під час Другої світової війни на боці гітлерівців під триколором воювали солдати російської визвольної армії генерала Власова, а на шевронах вони носили Андріївський прапор, нині символ військово-морських сил Російської Федерації. Дитина ця хвора, остеохондроз дитячий і поперекова кіла, і він незрячий є, має поганий зір, ходить в корсеті. Таке оригінальне виправдання лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнебок знайшов діям сина одного зі своїх партійців, який особливо відзначився у провокаціях під Верховною Радою. Так званий інвалід вправно лупив міліціантів металевим ланцюгом, за що справедливо відправився на 2 місяці у СІЗО. На думку Тягнебока, таке рішення суду є справжнім знущанням над хворою дитиною. Але політик не розповів, чому замість лікувальної фізкультури нещасний хлопець обрав бійку під парламентом. Під час засідання дискусійного клубу «Валдай» президент Росії Володимир Путін розповів про події в Україні з точки зору агресора. Як відомо, усе почалося із втечі Віктора Януковича, до організації якої Путін доклав зусиль. Не буду скривати. Ми допомогли йому перебратися в Крим. Наступний крок – анексія Криму, яку президент Росії виправдав за допомогою давньогрецьких міфів на російський лад. То, що дозволено Юпітеру, не дозволено быку. Ми не можемо согласитися з такими формулюваннями. Значить, може бути, быку не дозволено, але хочу вам сказати, що медведь ні у кого розрішення спрашувати не буде. Що накоїв ведмідь, бачить увесь світ. Тисячі жертв господаря тайги не зупинили. Він вважає, що настає нова ера стосунків у світі. Жити не за справедливістю, а за правом сильного. За хвилину всі останні події життя країни та світу у випуску підсумкових фактів, а я лише додам. Якщо дурість нестерпна, якщо зло очевидне, якщо вашими правами та свободами знехтовано, дійте самі, пишіть нам. Ми готові допомогти здолати все, що заважає нам гідно жити. Це була програма «Дістало». Зустрінемось наступного понеділка. Будьмо гідними.